Масові протести в Ізраїлі, кількість постраждалих зросла, кількість постраждалих внаслідок зіткнення жителів палестинських територій і поліції Ізраїлю перевищила 50 осіб, як повідомляє Jazeera з посиланням на дані медиків. 16 осіб було госпіталізовано. Раніше повідомлялося про 31 постраждалого. Нагадаємо, 6 грудня президент США Дональд Трамп офіційно визнав Єрусалим столицею Ізраїлю. Він доручив Державному департаменту почати підготовку до переведення посольства США з Тель-Авіва до Єрусалиму. За словами прем'єр-міністра Ізраїлю, Біньяміна Нетаньяху, за священними місцями в Єрусалимі збережеться статус-кво буде забезпечена свобода віросповідання для євреїв, християн і мусульман. Дивіться також туніс охопили протести через рішення Трампа по Єрусалиму. Президент Палестини Махмуд Аббас заявив, що рішення Дональда Трампа нівелює всі спроби Вашингтона встановити мир між Ізраїлем і Палестиною. Ісламський рух опору Хамас, який контролює сектор Газа, Закликав Палестину до опору і пригрозив новою інтифадою повстанням за матеріалами сайту Ньюс.